Доброго дня, на годиннику 13:00 ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На Хмельниччині станом на 12:30 не виявлено нових випадків захворювання на COVID-19. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 498 випадків на COVID-19, з яких 16 випадків за останню добу. З них 296 осіб одужало. Від початку пандемії маємо 11 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 482 випадки COVID-19. Сьогодні у другий день робочого приїзду президент України Володимир Зеленський проінспектував одну з доріг Хмельниччини. Саме на якому етапі ремонтні роботи дороги М-12? Ця дорога є частиною транспортного коридору GO-HEGWAY, яка з'єднує Чорноморські порти Миколаєва та Одеси з Гданськом. Частину дороги, саме 23 кілометри, які проходять повз Хмельницьку область, почали ремонтувати 1 березня 2020 року. Про це Суспільному сказав виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Валентин Данилюк. Подробиці у випусках новин о 17:00 та 19:00. Головний санітарний лікар України Віктор Ляшко каже про необхідність відкриття ПЛР-лабораторій у кожному українському місті. Про це чиновник сказав під час робочої поїздки разом із президентом на Хмельниччину. За його словами, це європейська практика. В кожному місті, в кожній лікарні повинна бути лабораторія, яка може проводити як ПЛР-дослідження, так і ФА-дослідження. І ми розширяємо мережу, і коли ми розпочинали боротьбу з епідемією, у нас було 3 бойових лабораторії, зараз у нас вже більше 50, які роблять ПЛР-дослідження. У нас є велика мережа лабораторій, яка готова робити і ФА-тестування, і ФА-тести є на території України, вони зараз закуповуються за власні кошти, закуповуються лабораторіями, за кошти місцевих бюджетів, додатково виділені кошти із ТАП-фонду, і найближчим часом відбудуться закупівлі ще із централізованого бюджету. Розширення мережі лабораторних центрів підтримав і президент Володимир Зеленський. Він зазначив, потрібно збільшувати кількість тестувань. Нагадаю, у Хмельницькому, Нетішині та Кам'янці-Подільському з'являться власні лабораторії для ПЛР-тестування. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Тренера в масках та дезінфектори при вході. На Хмельниччині відновили роботу у спортивних залах. Таке рішення прийняли на засіданні Комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Хмельницької облдержадміністрації. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова. Як працюють спортивні зали після відновлення роботи та як намагаються дотримуватися санітарних вимог під час карантину, бачила наша знімальна група. Хмельничанка Марина розповідає, що спортивні зали хоч і були зачинені, але під час карантину не закинула тренування. В першу чергу це харчування. Тонус організму і нормальний вигляд – це правильне харчування. Ну і по мінімуму старалася присідати. Плюс в мене маленька дитина, тобто це прогулянки в парк з коляскою, з візочком. Це менше 10 тисяч кроків не виходило. От так старалися. Дівчина каже, з нетерпінням чекала на відкриття залу. Дуже чекала, тому що це дуже великий заряд енергії. І плюс в період карантину, коли ми постійно сиділи вдома, то хотілося вже кудись піти і чимось активно позайматися. За словами власниці спортивного залу в Хмельницькому Анни Бітнер, працівники дотримуються вказівок Міністерства охорони здоров'я щодо відвідування тренажерного залу. Дезінфекція і обробка тренажерів відповідними засобами, також вологе прибирання дезінфікуючими. Наш весь робочий персонал ходить в захисних масках, рукавичках з усім дотримуванням вимог. Дистанція між людьми 1,5 метра. У залі знаходиться на 10 квадратних метрів одна людина, тобто по нашій квадратурі це може бути не більше 38 людей одночасно. Ну і також перебування одної людини не більше 90 хвилин. Власник спортивного залу і тренер Володимир Мельник каже, що тримали зв'язок зі своїми підопічними під час карантину. Ми намагалися в такій онлайн-формі вести тренування, знімали людям невеличкі відеоролики, які давали змогу людям тренуватися і на природі, і в домашніх умовах.
Володимир додає, при відкритті залу був хороший наплив людей. Всі були дуже зацікавлені, всі були довольні. Ми намагались максимально задіяти людей в роботу для того, щоб досягти результату, який був загублений під час карантину. Сертифікований фітнес-тренер Вадим Аштал розповідає, що найлегше повертатися у форму буде тим людям, котрі займалися елементарними фізичними вправами під час карантину. Спостерігається така тенденція, що люди приходять в зал і кажуть, що ой, а ми думали, що буде важче. А насправді воно не зовсім так і важко, якщо дотримувалися хоча б якогось мінімального правильного харчування і робили будь-яке навантаження, як мінімум зарядку. Якщо в людини під час карантину взагалі не було ніякого режиму, що в харчуванні, що в фізичному навантаженні, то, звичайно, це, в принципі, нелегка справа. Трохи трудів прийдеться приложити для цього. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску о 17:00.